На Рівненщині водій отримав лопатою на зауваження дорожнику. Активіст вказав робітникові, що асфальт укладають з порушеннями. У відповідь той накинувся на нього з лопатою. В облавтодорі захищають свого співробітника, мовляв, активіст заважав йому працювати. Чим закінчився конфлікт, розкажуть наші кореспонденти. Карти немає, не вирізані. Це відео знімав активіст на дорозі Рівне-Сарни, неподалік села Олександрія. Він переконаний, що ямковий ремонт роблять неякісно. Трансляцію у Фейсбуці прериває один з ремонтників. У нього в руках лопата. Ну, що ти тут? Це ви зря. Це ви зря. На місце події викликали поліцію та швидку. В хлопця діагностували легкі телесні ушкодження. Допомога знадобилася й нападнику. В бригадира підскочив тиск. Я ще зараз сам не розумію, що це було. Він б'є лопатою під низ, телефон випадає, і він другий раз, коли замахується, я в той момент пробую підняти телефон, він зачеплює мене бочину і металічним попадає мені в ногу. Обурені активісти приїхали до головного офісу Рівненського облавтодору. Вимагали звільнити агресивного робітника. Керівництво до пікетників так і не вийшло. Виявилося, всі на виїзді. В облавтодорі вважають, конфлікт стався через особисту неприязнь, адже активісти заважали роботі бригади. А провину свого робочого заперечують і вважають його потерпілим. Він особисто, я сказав, нікого не пальцем зачепив, ніяку особу. Нікого там не бив. Те, що вони довбали гарячий асфальт, який ще мав, поки технологія мав застиг, набагає певну міцність, і тоді вже можна щось говорити. Коли асфальт ще гарячий, ще руку на нього можна положити, відповідно, конструкція не завершена. І не можна тут же бігти слідом і ковирятися там асфальті. Активіст написав заяву до поліції. Там почали розслідування. Дійсно, він звернувся до нас із заявою про те, що йому нанесли працівники «Укравтодору» легкі тілесні ушкодження. Були відібрані його пояснення, було зафіксовано факт тілесних ушкоджень на його тілі. На чиєму боці правда і кому доведеться відповідати, тепер з'ясовують слідчі. Активісти ж обіцяють знову влаштувати пікет, якщо кривдника не звільнять. Поліна Спасенко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер».